Вітаю з Днем Святого Миколая. В ефірі Першого національного про головне програма, що робить події зрозумілішими. Свято небесного покровителя всіх дітей нужденних, а також гуманітарна ситуація на Донбасі спонукають поговорити сьогодні про нужденних дітей, потерпілих внаслідок війни. Тільки цифри. До 150 тисяч дітей-переселенців, до 1 мільйона дітей на окупованій території, дві третини з яких отримали психологічну травму. 27 загиблих і 56 поранених дітей, за даними ООН, станом на 11 вересня. У студії Микола Кулеба, напередодні призначений уповноважений президента з прав дитини, Оксана Єрмішина, куратор дитячого клубу для переселенців «Київ-Схід. Діти» приєднається до розмови трошки згодом. Пане Миколо, вітаю вас зі святом, з Днем Ангела. Дякую. Отже, давайте спочатку ми з'єднаємось із Людмилою Гусейновою, яка зараз в Маріуполі закликає волонтерів зібрати до новорічно-різдвяних свят подарунки для дітей-сиріт. Людмило, розкажіть, будь ласка, про ситуацію в тій зоні, якою опікуєтеся ви. Як там зараз дітям? Добрий вечір. Очень здорово, что наконец-то вы обратили внимание на наших детей. Очень здорово. Мне кажется, что одним из первых приказов Порошенко должен был быть приказ именно о назначении уполномоченного по правам детей. И я прошу вас, пожалуйста, приезжайте, если вы не можете заехать сюда на временно оккупированную территорию, приезжайте в Мариуполь, приезжайте в приграничные какие-то территории, попытайтесь узнать, какая ситуация на самом деле здесь. Дети, мы сегодня, ко мне вчера приехала вечером Ольга Мустафирова, журналист. Она тоже откликнулась на мою призыв, на мою просьбу, привезла два огромных баула подарков. Мы сегодня ездили в школу отдаленную, школу, которая практически находится на линии фронта. И там обучаются 24 ребенка, которые пришли в эту школу из расформированного интерната. То есть это дети, которые без родителей, дети, которые находятся под чьим-то попечительством. Эти дети мы привезли, ну, на скорую руку, честно говоря, собирались, привезли конфеты, какие-то подарки, попытались какие-то вещи привезти. И я увидела, в чем они нуждаются. Они нуждаются прежде всего во внимании. Они нуждаются в одежде, они нуждаются в дополнительном питании. И самое главное, что отсутствует здесь, мы были сегодня в школе, где более-менее благополучные дети учатся. Мы подарили также подарки детям-сиротам, которые обучаются в школах и живут в более-менее нормальных условиях. Эти все дети нуждаются в защите, помощи и поддержке. Людмило, ми зараз говоримо про Новоазовський район Донецької області. Скажіть, будь ласка, ну так, щоб зрозуміти дійсно ситуацію, чи голодують діти там зараз, чи потребують вони медичної допомоги, чи навчаються вони зараз, чи школи там закриті? Ні, школи там працюють, працюють школи з 1 ноября. Медицинское обеспечение, ну, по мере возможности в данной ситуации дети, конечно же, получают. По поводу голодания, не доедают. Я не могу сказать, что дети голодают или кто-то здесь умирает от голода. Потому что и простые люди пытаются помочь, и помогают волонтеры, которые передают эти продукты, подарки, какую-то помощь оказывают. И несмотря на весь антагонизм всей Украины к местным чиновникам, которые ранее были просто украинскими чиновниками, сейчас они кто-то, может быть, какой-то общественной организации, они пытаются эту помощь выбивать со всех сторон. Со всех сторон. Потому что, ну, мое личное убеждение, дети не должны участвовать в наших политических взрослых разборках. И они не должны участвовать в этой войне. Они должны быть защищены всеми, всеми. Мы про це зараз поговоримо, як захистити наших дітей. І ще запитання, чи доходить от той Новоазовський район гуманітарна допомога від, ну,
великих благодійних фондів. Оскільки от я читаю сьогоднішню інформацію, в інтернаті під Маріуполем, це з посилання на гуманітарний штаб при фонді Рідата Ахметова, голодують важкохворі діти, бо бойовики ДНР не пускають уже вантаж. Була інформація кілька днів тому, що 21 вантажівку не пропустили бійці батальйону «Дніпро-1», хоча сьогодні цей гуманітарний вантаж все-таки пропустили. А от те, що бойовики ДНР, як їхнє ставлення до тої допомоги, яка надходить з України? Я хочу сказати, що тут допомога від фонду Рената Ахметова періодично. Я не знаю, яким образом це все пересікається. Но периодически эта помощь здесь у нас появляется и раздается всем нуждающимся. Это неправда, что помощь не доходит сюда. По крайней мере, я хочу сказать, что последние буквально вот несколько недель ситуация вообще кардинально меняется. Кардинально. В який бік? Ну, вы знаете, в какой бок того, что всем уже хочется понимать ситуацию и разрешать ее мирным путем. Всем без исключения. Я не могу сейчас говорить, ну, как лишнего, может быть. Я хочу сказать, что всем хочется решить ситуацию мирным путем. Все прекрасно понимают. Я сегодня, когда мы возили эту помощь в детскую школу, где дети с бывшего интерната учатся, и там был представитель ДНР, он просто охранял эту школу, что-то такое. И он тоже об этом говорил, что он знал, что это помощь, вот мы раздавали подарки. Все знают, что эта помощь с Украины пришла. И что ее присылали из Киева, из Харькова, из Полтавской области. И никто не заборачивал против этого, понимаете? Поэтому говорить, и у меня вот лично у меня обида большая к представителям власти, то, что касается помощи детям, то, что касается помощи мамам-одиночкам, то, что касается помощи старикам. А кто-то попробовал попытаться, выходите на нас, на просто общественных каких-то лиц, которые занимаются этой организацией, этой помощи, если не можете сами. Я думаю, тут есть представители каких-то общественных организаций, которые работали в прошлые годы нормально. А вы попробуйте. Попробуйте приехать сюда, поговорить с нами, узнать объем этой помощи. Попробуйте ее договориться здесь или через нас, или каким-то образом, какие-то медикаменты для детей, какую-то одежду. Сейчас, кстати, у меня понедельник будет список одежды, которые дети нуждаются. Дякую, Людмила. Ну і, власне, ці запитання ми переадресуємо уповноваженому президента із прав дитини Миколі Кулебі. Пане Микола, я розумію, що доба минула від призначення, але ну, ситуація вона не терпить розкачки, треба входити зразу в курс справ. Дійсно, стан дитини на окупованій частині Донбасу, те, про що Людмила Гусейнова вже сказала. Наскільки це є ну, критичним наразі? І що робить українська влада для того, щоб полегшити ситуацію? Скажу вам, я перш за все хочу подякувати тим волонтерам, таким як Людмила, тому що з самого початку АТО я безпосередньо приймав участь в створенні платформи саме діяльності волонтерських організацій, збирав їх, коли держава неспроможна була дієво вплинути на ситуацію і організувати допомогу, саме тисячі людей або навіть десятки тисяч людей підключились до цієї допомоги, тому що державна машина, вона досить така неповоротка, тобто вона досить так, ну, не гнучка і досить важко їй змінитися. Це досить часто залежить від людей, які займають ті чи інші посади. Тому саме завдячуючи волонтерам і організаціям таким, тисячі людей, тисячі дітей змогли отримати вчасну допомогу. І сьогодні ми з міста Києва, принаймні, надсилаємо постійно, кожного тижня допомогу сотні волонтерів, безпосередньо з якими ми зв'язуємося, які мають зв'язок з окупованою територією і розвозять харчі і одяг саме тим сім'ям, які так важко сьогодні живуть на тій території, і інколи і хліба не вистачає. Роздають, і хліб роздають, і одяг роздають. Всяке є. Особливо страждають діти з особливими потребами, пенсіонери, літні люди, тобто, які не можуть, ну, немає грошей, не можуть дістатися до магазину, або відсутні магазини, або продукти відсутні в магазинах. Тому проблема досить серйозна. Але я думаю, що отой мир, який зараз потрошку встановлюється, чи буде він встановлений, чи ні, поки що не зрозуміло. Але я думаю, що це перша умова до того,
щоб та допомога, яка сьогодні є, могла дістатися до тих сімей. Тому що, на жаль, контролю за тією територією немає сьогодні. Там немає соціальних працівників, які могли працювати на тих територіях. Там, ну, просто ми не можемо, ми тільки через волонтерів, да, які доставляють цю допомогу, можемо мати зв'язок. Більше ніякого зв'язку немає. Пане Микола, ну, багато нарікань є на припинення соціальних виплат на окуповану територію. Я розумію, коли бюджетники не отримують зарплат, люди менше розуміють, коли пенсіонери не отримують свої виплати, змушені переїжджати на територію України вільно від бойовиків, щоб її отримувати. А якщо говорити про дитину? Діти, допомога на них по догляду, допомога при народженні дитини. Тобто, як людині отримати ці виплати? Оскільки от є мої рідні в тому ж таки Новозовському районі, так само кількамісячний онук розповідають, що, ну, ці гроші поки що отримати не можуть. Знаєте, мені важко коментувати, тому що з самого початку я був ініціатором проведення на рівні Міністерства соціальної політики таких зустрічей, які саме дали змогу людям отримувати ці виплати. І на початку ці виплати вони здійснювались, але потім саме те, що територія сьогодні не має контролю над цією територією, і ті виплати, які надходили, досить часто люди не могли їх отримати, тому що просто грабували ці гроші. Тому що це ж НАЛ приходив, тобто приходила готівка на ті території, да, яка видавалась там людям. Яким чином сьогодні доставити готівку до тих територій? Це нереально. Тому було прийнято рішення, що ви можете виїхати на територію неокуповану, зареєструватися і отримуєте кошти. Ну, я думаю, що тепер справа уповноваженого, ну, мені здається, полегшити процедуру отримання однозначно цих коштів. Однозначно. Щоб менше збирати довідок, щоб менше доводити підстави для отримання цих. Знаєте, коли я почав саме моніторити цю ситуацію, що я побачив? Що система надання виплат, можливо, хтось буде з міністерства критикувати, вона досить негнучка. Ті програми, які функціонують на рівні міністерства, вони не дозволяють, тобто потрібно купу документів, потрібно підтвердження, немає єдиної бази електронної, да, щоб тебе зразу побачили. Ти прийшов, паспорт свій дав, тебе зразу побачили в реєстрі, і ти зміг отримати цю виплату. Тобто тобі треба доводити ще, приносити папірці, що ти там не отримував цю виплату. Електронна система не бачить цього. Тобто ти не можеш в одну секунду нажати кнопку і побачити, що, припустимо, в тій області, в тому місті ти цю допомогу не отримав. Тому система досить громістка. Її потрібно однозначно змінювати. Але, як на мій погляд, той рік, майже рік, а ну не рік, хай буде 10-9 місяців, які пройшли, все можна було б зробити, щоб цю систему змінити. Я сподіваюся, що новий міністр соціальної політики, який прийшов на цю посаду, він зможе в короткий термін щось змінити. Але питання стосовно політики до цього регіону, знову ж таки, це політичне рішення має бути прийнято. Яким чином, хто має отримати, в який термін? Тому що мене турбують сьогодні сім'ї, які виховують дітей-сиріт під опікою, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, які сьогодні опинились за цим кордоном, які не можуть переїхати на цю територію, хоча я знаю дуже багато випадків, що переїжджають, реєструються, отримують кошти, але їдуть назад, тому що на цій території їм нема де жити. Ми не готові прийняти тисячі сьогодні переселенців, принаймні там в Київ, Київській області і інших регіонах, а інколи і самі переселенці приїжджають, і навіть якщо є десь будинок в якомусь селі, вони не хочуть жити в селі, вони хочуть ближче до мегаполісу жити, вони хочуть належного забезпечення, тому що там був гарний будинок в якомусь місті, припустимо, і вони також хочуть тут будинок. Але змоги дати такий будинок її немає сьогодні. Пане Микола, ви моніторите ситуацію на окупованій території. От ми трошки поговорили про, ну, два, мабуть, головних права для української дитини. Право на освіту і право на медичну допомогу. Як виконуються, дотримуються ці права зараз на окупованій території? Чи є з цим проблеми? Із наданням допомоги, із ліками потрібними? І
із роботою шкіли дитячих садочків? Я не проводив моніторинг, тому що за цю добу, яку я був на посаді, в мене не було змоги провести його. Але це завдання номер один сьогодні – провести моніторинг, зібрати всю інформацію, в тому числі і від волонтерів, які сьогодні присутні на вашій програмі, для того, щоб саме визначити ті болючі точки, які, на які потрібно звернути сьогодні увагу. Тому що, за моєю інформацією, є ще діти-сироти в інтернатних закладах, важкохворі діти з особливими потребами, які потребують і одягу, і харчу, і продуктів харчування. Є діти в сім'ях в складних життєвих обставинах. І навіть далеко не потрібно ходити на території вже підконтрольній нам. Є сьогодні діти в інтернатних закладах, де сім'ї не опікуються цими дітьми. І тут потрібно говорити про діяльність служб, про зміцнення цієї діяльності, можливо, про переорієнтацію або сприяння тому, щоб ці служби сьогодні, щоб дати їм, можливо, і фінансове забезпечення, можливо, штати розширити, тому що ситуація змінилась. Змінилася ситуація. Ми не були в стадії війни, ми не знаємо, що це таке. Якщо було там один соціальний працівник на 4 тисячі, чи, можливо, і на 10, тому що 12 тисяч соціальних працівників були звільнені цього року в зв'язку з антикризовими заходами. Можливо, потрібно для цих регіонів сьогодні прийняти рішення і дати можливість там соціальним працівникам працювати і дати ту кількість, яка потрібна для того, щоб зробити все, щоб дитина не вийшла з сім'ї, щоб підтримати її. Та ще якось простимулювати. Однозначно. Цих людей. З іншого боку, ми говоримо про те, що багато інтернатних закладів сьогодні залишились без дітей. Але на них було передбачено фінансування в бюджеті на цей рік. І також невідомо, що буде передбачено на наступний. Може вже перерозподілити ці кошти саме на забезпечення соціальних послуг вразливим категоріям населення. Тому що є ж економія, а це десятки мільйонів гривень. Це чия задача? Це задача Кабінету міністрів. Міністерства соціальної політики. І Міністерства соціальної політики. А вказати їм на це має уповноважений президент і справді тими закриному. Що стосується дітей, так. Але я говорю зараз дітей. Не тільки про дітей. Це є пенсіонери, це є люди похилого віку і так далі. Тобто є люди з особливими потребами. Тобто потрібно провести моніторинг. Я думаю, що це якраз робота і уповноваженого з прав людини, і уповноваженого з прав дитини. Сісти разом, залучити до цієї роботи міністерство, провести моніторинг і запропонувати Кабінету міністрів саме ту модель і той вихід із ситуації, який дозволив би підвищити рівень соціальної роботи і забезпечити всіх тих, хто потребує, щоб завтра в нас діти безпритульні, в тому числі і в місті Києві, не ходили по вулицям, не просили грошей. Дякую, пане Миколо. У мене є інформація, що через конфлікт, через війну в Україні 147 шкіл залишаються зачиненими в частинах Донецької області, де проводяться зараз бойові дії. На зв'язку з нами Оксана Єрмішина, куратор дитячого клубу для переселенців «Київ-Схід Діти». Не встигає Оксана приєднатися до живої розмови. Тим не менше, пані Оксано, якщо говорити про проблеми дітей-переселенців, держава краще дбає про них? В кого взагалі бід більше? У дітей-переселенців чи дорослих переселенців? Ну, здравствуйте, всі в студії, к сожалению, не успела на передачу. Если говорить о проблемах, то проблемы у всех одинаковые. Если есть проблемы у взрослых, есть проблемы у детей. Конечно, есть социально незащищенные слои. Это дети-инвалиды, дети в семьях инвалидов, дети-сироты, дети многодетных семей. Эти категории получили самый ощутимый удар, и вряд ли они самостоятельно смогут от него оправиться. Якщо говорити про забезпеченість, Оксано, про забезпечення дітей-переселенців, от ми на початку програми вказали цифру до 150 тисяч. Чи всі ці діти ходять до дитячих садочків, до шкіл? Чи мають вони де жити?
Смотрите, если здесь ситуация разнится от того, о какой категории мы говорим. Если говорить о школах, то на свободной части Украины все дети, кто захотел пойти, чьи родители захотели, чтобы ребенок пошел в школу, они пошли в школу, здесь все было благополучно. А с детскими садами ситуация сложнее, потому что в детских садах, несмотря на распоряжение, мест не хватает, и поэтому не все дети, к сожалению, в детских садах. Что касается институтов, здесь все сложнее в разы, потому что дети переселенцев, получившие статус вольного слушателя, на сегодняшний день не получают ни стипендий, ни мест в общежитии. То есть те, которые перевелись в вузы на территории свободной Украины, как мы ее называем. Соответственно, у них очень большая проблема с тем, как они будут жить в этих городах, в которые они переехали, для того, чтобы продолжить обучение в высшем учебном заведении. Чи є проблеми з адаптацією дітей у школах, в колективах, в інституті, якщо дитина, студент приєднується до того чи іншого закладу на території України? Ну, если б я сказала, что проблем с адаптацией нет, наверное, это была бы неправда, потому что все дети, которые оттуда выехали, они так или иначе пережили состояние очень серьезного психологического потрясения, особенно те, кто из них видел своими глазами войну и ее последствия. Поэтому адаптация, смена коллектива – это всегда стресс для ребенка. Плюс, естественно, учитывая сложившиеся стереотипы в обществе, есть практика и восприятие таких детей. Я уже рассказывала, что конкретно, там, допустим, моей дочери сказали, что дитина пересадилась, что дитина ворог держави. Это все есть, но это все частности. Дети очень быстро адаптируются, дети гораздо легче взрослых. Находят коммуникации, находят общий язык. А так как обычно статистика показывает, что из выехавших из зон военных действий число проукраински настроенных детей, оно гораздо выше, чем в других регионах Украины, поэтому эти дети быстро находят какие-то контакты и находят понимание. Именно наши дети это отметили, вот, допустим, в киевских школах на 1 сентября рисовали флаги Украины, просто потому, что это у них такой порыв души. Они радовались получить, наконец, доступ к тому, чего они были лишены за там весенние и летние месяцы проживания в тех регионах. Поэтому вот таких психологических особо сложностей нет, но нам всем взрослым нужно думать над тем, что мы говорим своим детям. Потому что если дома родитель говорит о том, что переселенцы – это там сепаратисты, то ребенок будет проецировать это все и в школе, и нужно быть осмотрительнее. Не нужно штамповать всех и под одну гребенку, если вы столкнулись с каким-то проявлением того, что вам не нравится. Оксан, ну і користуючись тим, що новопризначений уповноважений президента справ дитини в нашій студії, і я знаю, що ви щоразу, коли приходите до нас на розмову, ви повідомляєте про якісь зрушення або навпаки невирішеність певних проблем переселенців. Будь ласка, от за той час, як ми не бачилися з вами, що змінилося в кращий бік? І що можна дати як завдання для нового уповноваженого стосовно турботи про дітей-переселенців? Я могу сказать, что вот из того, что я услышала сейчас, когда была на включении, мне очень понравился подход. Мне понравилось, что проблемы признаются, они не замалчиваются, что готовы решать эти проблемы. Другое дело, что я пока не вижу особо таких вот серьезных положительных сдвигов в этом направлении, потому что мы все ждали создания комитета по делам вынужденных переселенцев при Верховной Раде, который был инициирован, и создание комитета было отказано. А это большая проблема, потому что вот вы задаете вопрос, там это к Минсоцполитике. Дело в том, что проблема переселенцев системная. Нет жилья, нет работы. И здесь должна быть государственная программа, чтобы эти проблемы решить и наконец-то переселенцев ввести в общество, а не делать их и не лимпинизировать тем, что они не могут найти свое место в тех регионах, куда они переехали. Я не буду сейчас занимать эфирное время и спорить. Дякую, Оксана. Мы завершим, да, будь ласка. Да, с теми тезисами. Я могу сказать, что если
если мы действительно все вместе возьмемся за решение этих проблем, все у нас получится. И то, что я услышала, ну вот, по крайней мере, от нового уполномоченного, заставляет меня верить, что мы с ним очень быстро найдем общий язык, и он будет воспринимать те программы, которые нами были уже написаны ранее, и мы их быстро воплотим в жизнь. Дякую, Оксана Ермішина. Для нас гораздо легче. Дякую, пані Оксана. Микола Миколаївич, будь ласка, людям розкажіть перші кроки на цій посаді, які ви зробите. Звісно, стосовно того, що ми говорили, саме гаряче, що сьогодні є в країні, це схід, це проблема дітей сходу. Потрібно моніторити ситуацію і чітко приймати рішення на всіх рівнях щодо того, яким чином вирішувати ці проблеми. Друге, координація зусиль всіх гілок влади. Це і виконавчої влади, це і депутатів Верховної Ради. Сьогодні потрібно моніторити законодавство і швидко приймати рішення щодо внесення змін до законодавства і до нормативних актів, які не дозволяють вирішити цю ситуацію. Тому що досить часто ця ситуація не вирішується, тому що нема закону або немає якоїсь норми, яка б дозволила це швидко вирішувати. Третє, стосовно дітей, це стратегія, розробка національної стратегії, яка показала нам шлях, принаймні, хоча б на 5-10 років, куди нам потрібно йти. Це основні кроки. Дякую, Микола Кулеба. Це була програма про головне. Ми говорили про українських дітей, які у 21 столітті потерпають від війни. Побачимось. На все добре.